обіді 3 липня працівники рятувальної станції «Сміле», що ведуть постійний нагляд за відпочиваючими на пляжі, помітили на середині Тясмина вже дуже далеко за буйками малолітнього хлопчика. Одразу вирушили на порятунок. Та порушник не зміг відповісти, що він робив так далеко від берега. Не розкрив він причину своїх пригод і коли вони його повернули на берег. Хлопець десь 8-10 років, це було в 14:45. Рішив то лі річку перепливсти, то лі... отплив далеко від берега. А ви побачили саме от з цього спостережного пункту? Так, так, так. Ми спостерігаємо за пляжем, його побачили, це наш пункт тут. Виїхали на моторному човні, подобрали його, підвезли до берега. Він був з другом без батьків. А що казав його товариш? Чому вони так вирішили? Ми не балакали з товаришем, ми його підвезли до берега, висадили, дали інструкцію, і він утік. Угу. Тобто він зрозумів, що зробив щось страшне, так могло закінчитися не зовсім добре. Тому просимо батьків не відпускати своїх дітей без присмотру. Всі розуміють, що на дворі спекотне літо і дітей манить відпочинок на воді. І добре, що хлопчаки пішли купатися на Смілянський міський пляж, де цілодобово працюють рятувальники. Сьогоднішня історія завершилась добре. Маленький екстремал відбувся лише переляком. Але ми знаємо багато прикладів, коли вода таких забав не пробачає. Рятувальники, як ніхто, знають, що всі правила поводження на воді написані ціною людських життів. Тут таке є поняття «точка возврата». Наче пливе, чувствує нормально, а вертатися вже сил немає. І що діти не завжди можуть це розрахувати? Звісно, так. Дитина не завжди розраховує, вона думає, що вона молода, пливе, а може кончитися сльозами. То цей пляж, він до якого часу знаходиться під охороною вашою? Ну, поки є люди, то у нас круглі сутки чергування тут і, в принципі, то дивиться людина, поки люди не розійдуться. Вкотре Віктор Тернувцов наголошує головний запобіжник від трагедії на воді – або в неї не заходити, або навчатися правильно плавати. Учить плавати, воно як-то в моїх глазах странно звучить. Як людина може навчити працювати на токарному станку, допустим, якщо вона не токар. І у нас поняття «вмію плавати», воно геть... странно виглядить. Зовсім примітивне. Да, я все время навожу примір. Пригає в воду, виплив, хлопаємо в ладоні, вміє плавати. Це смішно. Вмію плавати, це 4-5 років тренувань, оце ти вмієш плавати. Отак, як ми бачимо цих дітей, що на байдарках плавають, так їх навчають тренери плавати. Так, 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 так. Ось це вмію плавати. Раніше проводили змагання і ти, по-моєму, 50 метрів, по-моєму, за 50 секунд ти отримуєш звання «вмію плавати». Угу. Щас не кажуть, взрослий такий норматив може виповнити. І кого він може навчити плавати? Тому тільки потрібно тренерам віддавати. Так, да. Должен людина, щоб вона була фахівцем і вона сама вміла плавати. Ви зараз подивіться на пляж, у нас ви не побачите за сутки людину, яка вміє плавати. Барахтається в воді, да, вміють, а плавати ніхто не вміє. Тож, на щастя, сьогоднішні пригоди юного любителя полоскотати нерви закінчилися добре. А всім батькам це ще один сигнал, що потрібно говорити із своїми дітьми та завжди знати, де вони знаходяться.